Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТИСА-1 в студії Неля Янчук. Доброго вечора! Сьогодні у випуску. Прощання з героями. В Ужгороді в останню путь провели двох солдатів 128-ї гірсько-піхотної бригади. Обласні депутати скликали позачергову сесію обласної ради. В порядку денному одне питання – збереження життя військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО. Мобілізація до лав прикордонної служби. Чопський прикордонний загін може прийняти на службу 450 військовослужбовців. Чи ліквідують ужгородські ЖРЕРи? Хто обслуговуватиме будинки мешканців новостворених районів Ужгорода? Інформаційне агентство «Уніан» повідомило, близько 150 із 2 тисяч військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади та частина 40-го батальйону «Кривбас» вранці здійснили частковий прорив з оточення в районі Дебальцевого. За словами одного з учасників прориву, військові забрали з собою все необхідне спорядження та зброю. Вирвалися з кільця, потрапили під обстріл, після чого їх підібрав Червоний Хрест. Після себе, за наказом командування, військові знищили те, що повинні були знищити. Президент України Петро Порошенко заявив, що сьогодні підпише указ про присвоєння високого звання Героя України командиру 128-ї Мукачівської гірсько-піхотної бригади Сергію Шапталу. Країна пишається такими героями. В Ужгороді провели в останню путь загиблих на сході України героїв – бійців 128-ї бригади Андрія Палая та Олександра Капуша. Прощальна панихида пройшла біля Закарпатського облмуздрамтеатру. Вшанувати бійців прийшло чимало небайдужих ужгородців. Поховали солдатів на пагорбі слави. Олександру Капушу – 24 роки, Андрію Палаю – 29. Обидва воювали у складі 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону у Закарпатській 128-й бригаді. Обидва вірили у перемогу України, але до перемоги, на жаль, не дожили. Героїчно загинули у районі міста Дебальцеве. До Ужгорода тіла солдатів доправили літаком. Небайдужі громадяни та військовослужбовці прийшли вшанувати героїв ще в аеропорту. Наступного ж дня по обіді до Закарпатського драмтеатру на прощання із солдатами прийшли вже сотні ужгородців. Приходили з квітами, вінками. Були й такі, що прийшли просто помолитися за загиблих. Стримувати емоції однаково важко всім. Дуже серце болить за кожну дитину. Ми вже так дуже нам важко. Хочемо, щоб це закінчилося. Особливо важко родичам загиблих хлопців. Бабуся одного з бійців болісно переживає втрату. У смерть онука не може повірити. Душа лічає. Діло в тому, що я був милий, красивий, помогти міг. Все, що хотілося, все попросити, все зробив. Не ссорився, всім помагав. Ми дуже хотіли. На рибалку з ним не сходив, от в самому плану. І на пиво обіцяв. Казали, що коли закінчиться все, то на пиво сходив. Ну, от і сходив. Перебачте, я не можу того робити. Хороші згадки про хлопців і у братів по зброї, як офіцерів, так і рядових. В багатьох боях проявляли мужність, героїзм, і на превеликий жаль під час одного з боїв загинули смертю хоробрих, виконали своє бойове завдання перед державою, перед Україною, перед українським народом. Справжні герої і патріоти. Саша був хороший, дуже веселий був чоловік, такий постійно бодрий. Хотів іти воювати, завжди рвався, бо всі хлопці поїхали, він зостав. Андрій теж все був веселий, все таки постійно, все в бойових діях. Опісля прощальної панахиди процесія рушила вулицями Ужгорода до кладовища Кальварія. Хлопців поховали саме там, на пагорбі слави, поряд з героями Другої світової. Сьогодні ж відбулась 20-та позачергова сесія обласної ради. Вжити невідкладних заходів щодо забезпечення життєдіяльності 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, яка опинилася в критичній ситуації, єдине питання, яке розглядали обласні депутати. Про ситуацію на сході повідомив військовий комісар, що зазначив, наразі ситуація дещо краща, ніж була у середу вранці. Більшість бійців 128-ї бригади вийшли з оточення і наразі перебувають в Артемівську. Більше про зустріч Тетяна Шімон.
Позачергову сесію облради розпочали із хвилини мовчання за загиблими закарпатцями на Сході. Голова облради наголосив, на щастя, допоки обласні обранці зібралися на сесію, ситуація під Дебальцевим дещо покращилась. Ми раді тому, що були вжиті заходи, що на момент того, поки ми зібралися, область велика, фактично вже наші хлопці, основна частина їх вийшла з оточення, це надважливо. І, звичайно, ми відчуваємо динаміку, ми переживаємо за всіх наших закарпатців, за українців. Військовий комісар зазначає, 80% бійців 128-ї бригади вже вийшли з оточення. Цифру у 100% називає народний депутат Роберт Горват. На півтори години тому в мене була інформація, кількість наших хлопців – це не 80%, а більше, до 100. Всі хлопці на стан півтори години тому ще виходили там останні, але так близько до 100% наших хлопців з нашої бригади вийшли з зони Дебальцево. Однак ні один, ні інший не називає кількості поранених чи загиблих, зазначає тільки одне. Втрати є, однак вони не такі значні, як могли бути у цій ситуації. Такому вирішенню проблеми передували тривалі телефонні перемовини із президентом та Генштабом. Василь Губель наголосив, напередодні розмовляв із командиром 128-ї бригади Сергієм Шапталом, який теж поки не дає оцінки втратам своїх бійців. Однак зазначає, закарпатські солдати найстійкіші, і він має за честь бути командиром цієї бригади. Я мав розмову з командиром 128-ї бригади, який буде виходить з Дебальцевого останнє. Ну, єдині слова чітко, які він мені сказав, я вам дякую за закарпатців. Закарпатські воїни найкращі в Україні. Ми зробимо все можливе, щоб зберегти хлопців. Передайте батькам, родинам, що ми зробимо все можливе, щоб зберегти їх. Я виходжу останнім із Дебальцем. На засідання сесії прийшли рідні бійців, які зараз у найгарячіших точках. Кожен з них, визнаючи свою безсилість, просить депутатів допомогти хлопцям, бо зараз їм, як ніколи, потрібна допомога. Просимо допомоги, хоч щось. Ну, зробити якось, я не знаю. Тому що ми нічого не можемо зробити, все залежить тільки від керівництва. Тільки ми можемо щось зробити, допомогти їм. У результаті засідання депутати прийняли звернення до керівництва країни з вимогою негайно вжити всіх заходів щодо забезпечення життєдіяльності 128-ї бригади, в якій, до слова, несуть службу 1700 закарпатців. Тим часом ситуація в районі Дебальцева досі залишається напруженою. Про це під час зустрічі із журналістами повідомив військовий комісар Закарпатської області Іван Васильцюн. Щодо кількості поранених чи загиблих закарпатців під час боїв вночі з 17 на 18 лютого, як і остаточної кількості полонених, поки що точної інформації немає. За словами військовослужбовця, наразі йде уточнення списку особового складу. Також Іван Васильцюн наголосив, що через постійні обстріли населених пунктів унеможливлюється вивіз тіл загиблих українців, у тому числі кількох закарпатців. Два рази було сформовано екіпажі, які повинні були вивезти поранених і тих людей, які, на жаль, загинули в зоні АТО. Дорога, та, котра була до Артемівська, вона прострілювалася повністю з силами незаконних військових формувань. Я думаю, що це в першу чергу тепер, коли вже відвели ці наші підрозділи, які там безпосередньо знаходилися, питання буде вирішено. Але на сьогоднішній день точно сказати місце знаходження або місце перебування мені дуже важко. І як тільки також інформація буде об'єктивна, ми її можемо володіти і тоді забезпечуємо і будемо координувати порядок доставки тіла або літаком, або іншим транспортом уже безпосередньо до нашої області. Мобілізуватимуть закарпатців і до лав прикордонної служби. Про це повідомили сьогодні під час брифінгу. Наразі Чопський прикордонний загін може прийняти на службу 450 військовослужбовців. Ще 250 можуть нести службу в Мукачівському прикордонному загоні. Військові наголошують, для них це буде хорошою підмогою і дасть можливість відправити у відпустку тих вояків, які кілька тижнів тому повернулися зі Сходу, де несли службу з вересня минулого року.
Усі призвані служитимуть виключно за місцем проживання, тобто охоронятимуть кордони Закарпаття. Також під час зустрічі наголосили, що мобілізовані військові отримуватимуть оплату за службу у розмірі 2300 гривень, а також зможуть скористатися всіма пільгами, які за законом передбачені для військовослужбовців. Нагадаємо, 900 закарпатських прикордонників вже пройшли бойову школу на сході держави, боронячи там єдність України. Частина з них сьогодні чекає на ротацію. Зокрема, на сході перебувають прикордонники Мукачівського прикордонного загону. Під час несення військової служби в зоні АТО загинули двоє закарпатських прикордонників. Ми би були, скажімо так, раді бачити тих бажаючих, хто підлягає мобілізації в ряди різних правоохоронних структур та збройних формувань з тією метою, щоб саме ті вільні вакантні посади, які на даний час є в нашому прикордонному загоні, я говорю поки що конкретно про Чопський прикордонний загін, ми би були раді, щоб вони були всі заповнені. Наразі ніяких більше ротацій, залучення прикордонників Чопського, зокрема Чопського прикордонного загону, до виконання завдань на сході держави не передбачається. У зв'язку із складною ситуацією на сході та фактами порушення перемир'я у зоні бойових дій, по всій території України може бути введений воєнний стан. У військовому комісаріаті кажуть, це можливо тільки після письмового указу президента. Даний правовий режим передбачає ряд обмежень та запровадження спеціальних заходів, використання трудових ресурсів усіх форм власності для потреб оборони, комендантську годину, особливі режими в'їзду та виїзду, перевірку громадян документів. Невиконання вимог правового режиму воєнного стану тягне за собою відповідальність. Що стосується це для наших громадян нашого краю, це означає, що будуть дуже великі обмеження по переміщенню громадян. Однозначно на цей період будуть закриватися всі кордони. І, по-друге, уже без запрошення всі повинні будуть з'явитися до ближайших військових комісаріатів, визначити своє ставлення до військової служби. Ті люди, хто не був і не проходив військову службу, не має військово-лікової спеціальності, вони можуть бути залучені до виконання тих чи інших робіт, які будуть визначені завданнями вищим керівництвом нашої країни. І багато тої техніки, яка сьогодні є у фізичних осіб, може бути залучена для виконання завдань, які будуть виникати в Збройних силах. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми у людей, які мають ту чи іншу техніку, її не можемо залучити до виконання завдань тільки з підприємств установ, то на той період вже все це буде передаватися для Збройних сил, для виконання тих завдань, які будуть стояти перед країною. Департамент соцзахисту розробив спеціальну дорожню карту щодо надання державних соціальних гарантій учасникам бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції, та сім'ям загиблих військовослужбовців. Документ інформує про те, як правильно оформити та отримати передбачену законом соціальну допомогу. У відомстві зазначають, зустрічаючись з бійцями чи родинами загиблих, бійців розуміють. Часто вони розгублені, не знають, з чого почати і як правильно оформити пільги. Відтак, документ стане у нагоді, оскільки покроково інформує, як оформити статус учасника АТО, а згодом і отримати всі соціальні виплати. Дана дорожня карта має виключно інформаційний характер. Чуємо, наш відділ і наше управління, департамент соцзахисту працює з людьми, з учасниками бойових дій, з афганцями, з чорнобильцями. І якщо афганці вже, вони вже знають свої пільги, свої права, вони вже адаптовані в суспільство і в життя, то зараз ці люди, ці молоді люди, які прийдуть, і молоді, і старші, вони не знають, з чого їм починати. Ми звернулися до голів райдержадміністрацій, щоб комісійно, в першу чергу, під свою опіку взяти сім'ї загиблих учасників АТО.
Голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль представив нових керівників галузей освіти та молоді і спорту. Так, Департамент освіти і науки Закарпатської ОДА очолив Михайло Мотильчак. Начальником управління молоді та спорту став Денис Ман. Звертаючись до колективів, голова ОДА повідомив про те, що вважає за доцільне звертати увагу на стан справ і об'єктів у глибинці, де мало коли дочікувалися владної уваги. Василь Губаль нагадав, його двері завжди відчинені, а сам він відкритий для добрих ідей, спрямованих на розвиток галузі, і пообіцяв усю можливу підтримку проектам, потрібним для розвитку освіти, спорту та роботи з молоддю. Ужгород без жрерів. Міський виконавчий комітет розпорядився поділити місто на 6 районів. Житлові будинки в цих мікрорайонах наразі обслуговуються жрерами. Проте вже від завтра почнеться реформування цих комунальних підприємств. Міська рада оголошує конкурс на надання послуг приватними фірмами. Крім того, Ужгородський виконавчий комітет розпорядився виділити кошти для соціального забезпечення дітей-переселенців та дітей-учасників АТО. Деталі розповість Роман Сов'як. Ліквідувати жрери та дати дорогу приватним фірмам. Так можна описати рішення міськвиконкому щодо поділу Ужгорода на райони. Відтепер обласний центр ділиться на 6 мікрорайонів. Будинки в цих частинах міста до цього часу обслуговували комунальні жрери. Та вже скоро їх роботу будуть виконувати приватні структури. Будинки будуть обслуговувати організації, які виграють конкурс на обслуговування. Це буде комісія визначати згідно тих умов, які будуть виставлені на конкурс. А які території? Це території, які сьогодні є. ЖЕКи будуть розформовані, як завжди. У міській раді запевняють, три райони вже обслуговуються приватниками, а от в інших проведуть конкурс для визначення підприємств, що обслуговуватимуть житлові будинки. Обирати, хто зможе вийти на міський ринок комунальних послуг, буде спеціальна комісія, головою котрої призначено першого заступника Ужгородського міського голови Івана Волошина. Крім того, на черговому засіданні міськвиконкому затвердили програму допомоги дітям учасників АТО та дітям-переселенцям. За рахунок державних коштів вони зможуть безкоштовно харчуватися в дитячих садках і школах. Ця програма передбачає, по-перше, надання безкоштовного харчування вихованцям дошкільних навчальних закладів та учням загальноосвітніх навчальних закладів, які виховуються в цих сім'ях, а також центр, міський центр соціальних служб бере на себе соціальний та психологічний супровід цих дітей. Також Ужгородський міський виконавчий комітет дозволив приватизувати два гуртожитки по вулицях Богомольця та Коритнянській, тож тепер житло переходить у власність мешканців. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В Україні завершується реєстрація для участі у ЗНО. 20 лютого – останній день прийому документів. Зміни до бюджету міста та стратегію розвитку Ужгорода на найближчі 10 років розглянуть на черговій сесії міськради. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора. На все добре.